У Євпаторії позашляховик зіткнувся з каретою швидкої допомоги, внаслідок чого вона перекинулася на бік. Троє людей – водій, лікар і фельдшер – швидкої отримали травми. Наразі причину ДТП встановлюють правоохоронці, але у центрі екстреної медичної допомоги впевнені – винуватий водій позашляховика. Він рухався по другорядній дорозі, тож мав пропустити швидку.